Соборність. Акція. Живий ланцюг. Люди з усієї країни. Зі Львова та Харкова. З Києва та Одеси. Черкас. Донецька. Це був 90-й рік. Люди об'єдналися. Зараз ми також тримаємось за руки. Ми ланцюг єдності. Ми даємо відпір загарбнику. Ми звичайні люди і надзвичайні герої. Ми разом. Разом до перемоги. З Днем Соборності України!